Щиро вітаю всіх, хто слухає програму «Сьогодні в день» на українському радіо, або дивиться програму «Радіо День» на телеканалі «А Перший», чи дивиться наш фейсбук-стрім, де б ви нас не дивилися чи не чули. Ми раді, що ми разом, ми спілкуємося, ми ділимося з вами цікавою, іноді корисною, іноді просто приємною, але завжди цікавою інформацією. Сьогодні ми будемо говорити про дуже багато речей впродовж найближчих 2 годин ефіру. Зараз про музику. П'ятниця, зрештою, сонце сяє, життя триває. Чому б не поговорити про те, що насправді робить наше життя іноді повнішим, а іноді як найповнішим. Отже, джазова музика, українська музика, музика сучасна, музика, яка іноді вже стає синонімом сучасної академічної музики, тому що межі, якщо ми говоримо про якісну музику, то межі між естрадою, джазом, класикою, академічною музикою, вони стають все більше розмитими. І сьогодні у нас людина, яка невтомно працює на цій ниві вже впродовж дуже багатьох років. Спочатку це викликало якісь такі навіть нерозуміння, думає, що тут всіх все погано, а він ще живий, працює. А працює живий, знов живий, я маю на увазі проєкт. Те, що автор живий, здоровий, слава Богу. А от проєкт це є, і знов нові диски. От бачите, я такий стосик дисків в руках тримаю, а це не всі, які встиг випустити Ігор Закус і проєкт «Джаз Коло» Ігоря, який нарешті добіг до нашої студії. Щиро вітаю, привіт. Привіт. Добрий день усім. Отже, ми знову і знову зустрічаємося в цій студії, щоб засвідчити прекрасний факт. Українська музика не просто жива, вона розвивається, вона продовжує творити, плодитися і намножуватися, як нам того заповідав Господь. І сьогодні ми говоримо про міжнародну співпрацю українських музикантів. Вона сьогодні набуває, дійсно, мені здається, якихось нових вимірів, але про все по порядку. Порядному, чи, як кажуть на заході України, порядному журналісту годиться починати з інформаційного приводу. Інформаційний привід у нас простий і незамисловатий. Вийшла нова програма, міжнародний проект «Джаз Коло». Що це було, з ким це було, коли це було? Поїхали. Ну, у вересні почався новий сезон «Джаз Коло», і цей сезон почався з міжнародних проєктів. Таких проєктів ми запланували на рік 5. 4 відбулося, 2 з них, перший і другий, ми вже зробили відео і аудіо, це все є на Ютубі і транслюється по телебаченню. Третій зараз вже закінчується в роботі, і четвертий зараз я візьму в роботу. А це я маю на увазі звук, відео. А 12 червня у Києві, в Малому залі, в Палацу Україна, 13-го в Одесі, в Urban City Hall, і 15-го, вибачте, червня у Львові, в філармонії, відбудеться 5-й міжнародний проєкт. До нас приїжджає прекрасний бразильський піаніст, відомий досить в Європі, в Америці, який грає в першому ешелоні з музикантами, Алекс Корея, дуже цікавий музикант. Також приїжджає Мацей Кадзеля, саксофоніст польський, і Адам Загорський, теж польський барабанщик. Адам уже в нас був раз. Я буду разом з цими хлопцями грати, ми будемо грати нашу спільну музику, і Алекса, і Адама, і Мацея, і мою. І от 3 міста, 3 концерти в Палаці України, звичайно, це все буде зніматися, записуватись, так як завжди, і буде унікальна можливість це потім подивитися по телебаченню. Тупе запитання, але чому? Я мушу його поставити. Чому це так важливо? От саме вихід на міжнародний оцей, ну зібралися хороші музиканти, ну зіграли, ну записали програму. Це дуже важливо, для нас важливо, може для них менш важливо. Справа в тому, що як і в будь-якій області, чи бізнесу, чи культури, особливо музики, ми там є менш цікаві, ніж їм ми менш цікаві, ніж вони нам. Звичайно, вони живуть краще, в них більше можливостей працювати, більше цікавих зв'язків. Вони їздять по всьому світу і грають так звані міжнародні проекти. Для них це не звучить як щось унікальне, це норма життя. Ми дуже довго квасилися в своєму соці, жили за парканом, а зараз паркану немає, але ще тих можливостей, які би нам хотілося, теж ми не маємо. На сьогоднішній день, я думаю, що українські музиканти, джазові музиканти, вийшли на той рівень, коли вони можуть спокійно і рівноцінно спілкуватися в Європі і всюди, грати цікаву і свою музику, і спільну музику. Тому от після 10 років проєкту «Джаз Коло», який існував, 11-й рік почався з міжнародних проєктів. Це то, до чого я і мої колеги йшли 10 років. В принципі, цей проєкт задумувався так, щоб ми вільно могли грати з різними музикантами, і з українськими, і не з українськими, різну музику, щоб ми могли спокійно їздити і до Європи, і до Америки так само,
одним словом, бути повноцінними. Щоб це сталося, треба їх спочатку возити сюди. Щоб треба вони з ними побачили, хто з ними, тут є, що з ними тут грати. Треба, щоб вони зрозуміли, щоб вони відкрилися. Тому що все ж таки існує такий стереотип, що там, по-перше, Україна не у всіх асоціюється як окрема держава. Це щось таке спільне, совок. А по-друге, багато ж існує таких стереотипів, що там живуть тільки ведмеді і все. І ще й досі? Ну, на сьогоднішній день ще ми не змогли їх переконати в іншому. Може, вони вже так не думають, але вони ще до кінця не знають, що тут відбувається. Але їм потрібна наочність. Ну, не наочність, потрібно спілкування. Це то, що, в принципі, людей зближує і то, що дає якісь спільні цікаві речі. Особливо в джазі. Джаз – це інтернаціональна культура. Це не є культура, яка прив'язана до якоїсь країни чи до якоїсь нації. Вона виникла на сплаві багатьох культур і на сплаві блюзу, який взаємодіє, в який влилося багато дуже різних народних музик. І сьогодні джаз – це таке мистецтво, яке має дуже широкі, можливо, найширші рамки в музиці і, в принципі, в мистецтві, тому що воно базується на імпровізації. Я б навіть дозволив собі сказати, що це явище, яке не має рамок. Може і так, може і так. Ні, ну, рамки завжди повинні бути, тому що коли немає зовсім рамок, все дозволеність – це поганий тон. Теж погано. Так. Я думаю, що ми зараз зробимо невелику музичну ілюстрацію, просто для того, щоб от уявити собі музичну атмосферу, що відбувається на концертах джаз-коло. От короткий буквально музичний фрагмент, який вже починає звучати в нашому ефірі. Я б, чесно кажучи, з величезним задоволенням от залишив би зараз в ефірі музику, тому що вона говорить абсолютно сама за себе, і хай би слухачі і слухали. Єдине, що телеглядачам складніше, тому що вони нас бачать, а не бачать, що відбувається там у концертному залі. Але, шановні телеглядачі, вкотре користуюся нагодою і кажу, ходіть на концерти живої музики за найменшої, за от якоїсь наймінімальнішої, ліпшої нагоди, користуйтеся можливістю побачити, як музикант творить музику тут і зараз, чи це джаз, чи це класична музика, головне, щоб вона була жива і якісна. Ігорю, пару коментарів, що ми зараз чули. Ми чули мою пісню, яка називається «Жако», це присвята Жако Пасторіусу. Грали ми її з польськими музикантами, і Адамом Загорським і Каспером Смолінським, а також Атіла Мюель, австрійський гітарист, який живе зараз в Берліні, чудовий музикант. Це була дуже гарна програма і дуже приємні враження. І після того в нас якісь зародилися спільні ідеї, мрії і, можливо, і проекти. В принципі, для того і ті програми робляться, щоб вони мали продовження в інших проектах. А це мені завжди дуже прикро, коли щось відбувається, знаєш, як у болоті. Туди камінь впав, а ніяких так хвиль після нього так не відбулося. От коли з'являються ці треба багато камінь накидати, щоб його трошки розколихати. Я вже 10 років, 11 років кидаю туди каміння, і зараз вже якась відповідна реакція, вже трошечки вже почало бути видно дно якесь. Ну вже, бачиш, накидав такий цілий стосик камінців, зрештою. Зараз от чуєте, шановні слухачі, цей прекрасний звук. Оце звук такий трошки шарудящий, з яким розпечатується новий диск. Це взагалі феноменальна штука. Уже скільки років я чую, що індустрія вмирає, що компакт-диски відходять, як колись відійшли вініли, бобіни, касети, міні-диски,
зараз скрізь панують флешки і просто онлайн прослуховування, але зрештою, скільки казали, що вініл вмер, а він зараз бере і відроджується. Ну, він відійшов масово, але він завжди був і є, і буде завжди і вініл, і, ну, можливо, не касети. А диски, я думаю, теж вони залишаться. На Заході вони абсолютно спокійно існують, не так масово, як раніше. Зараз є нові технології і закачування музики в телефон, великі сховища, де ти можеш вибрати все, що хочеш. Але все ж таки для музиканта, який пише музику, ну, гріх не видати її. Поки що, на сьогоднішній день, диски, CD-диски, це ще лишається той носій, на якому зручно представити той матеріал, який ти народив, який ти там зробив. Тобто це, скажімо так, артефакт, та? Якийсь так, така цеглинка, це яку можна дати в руки. Презентація музиканта. Ну, на сьогоднішній день вже з'являються технології, робляться на флешках, і я, можливо, не встиг, а може я на стику того переходу, я ще не наважився зробити це. Наступний альбом, який вже в мене є, матеріал, який я хочу записувати, напевно, я його зроблю, можливо, зроблю на флешці, але все ж таки CD-диск, вони все рівно існують, вони все рівно продаються дуже вяло на концертах, але в музикантів, меломани, які справді ходять на ті концерти, які слухають даних музикантів, і після вдалого особливого концерту все рівно якась кількість дисків продається, і ті люди, які хочуть мати не просто, які мають, по-перше, совість, і не скачують нагло це все, бо я впевнений, що вже, напевно, якщо немає, то за пару днів буде, ну, вже це точно все в мережі буде, в мережі, де можна це піратським способом скачати. В нас не працюють ще ті закони захисту авторського права, на жаль. Тому музиканти повинні, крім того всього, що бігати, як у горілі, і крутитися, і випускати музику за свої гроші, і потім ще ж і не мають можливості хоча б відбити частину затрат на студію і так далі. Вони просто тупо віддаються, дарують, а слухач, основна маса, не всі, основна маса просто скачують піратським шляхом і все. Але все ж таки є люди, які хочуть це купити, можливо, навіть вони звертаються до даного музиканта, чи знаходять спосіб це купити або CD, або просто купити музику. І це нормально, це, в принципі, такі речі, які в цивілізованому світі не оговорюються навіть. Люди, ну, на тим не задумуються. Саме собою розуміло, так? Так. Ну, по-перше, я з величезним задоволенням вітаю з прем'єрою ще з однією, з виходом диску, тому що це завжди приємно, коли людина рухається. Але от мене, чесно кажучи, трошки заскочила назва Return, повернення. Мені здається, що Закус був, є і буде, нікуди не дівався. Дуже дякую. Я буду старатися. Це такий, можливо, етап в житті. Це п'ятий мій альбом, і він для мене є, можливо, більш значимий особисто для мене якимись певними інтимними речами. Справа в тому, що я не випускав вже десь років 8, я рахував альбоми. Перші 4 альбоми були, останній був записаний, здається, в 2012 році. Якщо я не помиляюсь, так. Довгий час я мені займався... Мені здавалося, що це було вчора. Ні, 12-й рік, «Басонг». Пісня, так. Так, басова пісня. Багато було випущено музики і дисків, в тому числі, різних українських виконавців в проєкті «Джазколо», і зроблено дуже багато різних програм. У мене не було на це часу, але матеріал все ж таки накопичувався. І коли мені стукнуло 45, це такий, кажуть, перехідний вік для чоловіка, у багатьох чоловіків наступають різні кризи. Бас-гітарист Ягодка опять. Ну, Ягодка опять, вона була, є і буде. Але є моменти, все ж таки, як би ми того не хотіли, які в житті трапляються. В когось проблеми з якимись одними речами, в когось іншими, в когось зі здоров'ям. У мене були такі проблеми, і це було дуже серйозно і раптово, і несподівано. Слава Богу, все минулося, і зараз все дуже добре, але це якраз та річ, яку я пережив, і я дуже багато речей переосмислив, і почав дивитися на життя під іншим кутом, почав цінувати ті речі, які раніше просто вважав, що вони будуть завжди і само собою. Тому «Повернення» — це якраз та музика, яка була написана після цього періоду, після певного переосмислення, після певних речей, які я зрозумів, які я раніше не розумів. Зараз життя, звичайно, затягує і все затирається знову, мені дуже цього не хочеться, але це такі речі, які насправді дуже важливі. Це дуже прості, елементарні речі,
Це... От коли музикант стає філософом, це з одного боку захоплює, а з іншого боку трошки лякає. Думаєш, що з ним сталося? Нічого з ним не сталося. Грав би музику собі. Він який був, такий є. Просто я, можливо, і в свою музику в тому числі почав вкладати більше змісту. І от річ повернення, вона двічі записана на альбомі, є основний трек, і є так само акустичний ремікс цієї пісні. Починається альбом цієї пісні, і в кінці вона теж звучить. І кожна річ, яка є в тому альбомі, їх є аж 14, вона має певний зміст, вона певну назву має, і можливо, вони складені так. Альбом записаний так, що кожна пісня переходить в іншу. Це якби одна велика пісня. Вони продумані по тональностях, і по інтро, і по змісту. От повернення, якраз перша пісня, вона сумна, можливо, так не це прийнято. Велика джазова сюїта. Так, так можна це так? Якраз це пережиття, коли стається щось, чого ти не чекаєш, коли життя. Ти розумієш, що твоє життя взагалі зараз стало висіти на волоску. Коли ти розумієш, що ти нічого не встиг, що ти тільки почав жити. Ти почав над цим замислюватись, і от цей момент, в яку сторону доля поверне, це дуже важливо. Якраз про це перша пісня. І потім щаслива мить, це тоді, коли ти прокидаєшся і бачиш свою кохану жінку, і ти розумієш, що в тебе ще буде трохи часу, і ти розумієш, що ти ще можеш дещо зробити. І отак поступово ті пісні, вони якраз про ті пережиття, про ті такі дуже важливі речі, які насправді ми в житті дуже часто забуваємо цінувати і на які закриваємо очі і думаємо, що так буде завжди. А тільки, не дай Бог, від нас крапельку чогось того забери, самого елементарного, і ми розуміємо, що ми безпомічні, і ми, життя, в принципі, втрачає повноцінний зміст для нас. От цікавий випадок, коли музикант не тільки вміє змістовно грати і писати музику, а ще й вміє вербально. Це дуже так от розлого викладати. Це життя заставляє. Концепт змушує. Деяких. Так. Ігор Закус сьогодні в нашій студії. Працює наш студійний вайбер 097-107-107-9. Якщо у вас є запитання чи, можливо, репліки, ласкаво просимо 097-107-107-9. А я от зараз, знаєте, від чого сижу і отримую задоволення, крім того, що просто від хорошої розмови, я читаю, хто брав участь у цьому альбомі. І це просто кайф. Тут біля кожного імені можна просто брати і ставити от знак якості. І окрім самого Єгора Закуса, Лаура Марті, Тамара Лукашова. І поряд з ними міжнародні зірки: Ханс-Петер Салентін, Марік Напірковський, наші Олександр Павлов, Радіон Іванов, Павло Литвиненко. Це таке тільки декого вихватую. Сергій Балалаєв, який зіграв на барабанах майже всі треки, так наскільки я бачу. Квартет Астурія. Це просто щастя якесь. Так, це щастя, це справді щастя. Але як їх всіх зібрати вкупу, всіх своїми складними гастрольними графіками? Я тут недавно намагався зібрати собі джазовий квартет, я забадався шукати барабанщиків, вони всі тікають кудись. Я рік писав цей альбом, я думав, запишу його за 2-3 місяці, так настроївся, але коли вгруз в це все діло, вже потім розумів, що просто так формально робити я не буду, я порушив всі обіцянки, всі терміни і перед собою, і перед людьми, перед якими я давав якісь зобов'язання, але все ж таки я це зробив, і зробив, в принципі, так, як хотів. Я не можу сказати, що мене десь там гризе. Я єдине, що там є маленький нюанс в самому випуску диску, там не підписані якісь певні речі, це коли диск читається. Ну, це такі технічні моменти. Що стосується музики, я думаю, що я на сьогоднішній день я зробив так, як хотів. Через, може, якийсь час я буду плюватися і буду казати фу, а зараз мене нічого не ламає. Повертаючись до нашої основної теми сьогоднішньої про міжнародну співпрацю, це ми так приємно відволіклися на альбомі, це дійсно насправді круто, але то, що стосується міжнародної співпраці. Я іноді зустрічався з такими прикрими штуками, коли реалії, скажімо, фінансові, менеджмент реалії, в яких живуть закордонні музиканти і наші, вони дуже сильно відрізняються разюче. І це стає правда. На перешкоді якомусь контакту. Коли, наприклад, там в одну з філармоній без імен, без там приїздить реальна зірка, а грає концерти і кажуть, ось вам 1000 гривень гонорару. А йому це там навіть не вистачає квитки додому купити, не кажучи вже про те, якісь людські гонорари. Ті зірки, як правило, так низять, вони низять тільки на гарантію. Ти ж сам кажеш, що вони живуть в іншому світі, з іншим менеджментом і так далі. В них це все давно вже побудовано, існує ця система, вона працює просто. Це нічого нового ніхто не придумує, це просто є система роботи артиста,
менеджмент, його продюсер, його агент, людина, яка купує цей концерт і так далі. Це все працює цивілізовано у цивілізованому світі. У нас, на жаль, в тій ніші, от про яку ми говоримо, навколо джазова, ніша імпровізаційної музики, скажімо так, ну, класичної теж в великій мірі, може трошки менше. Дуже мало спеціалістів, фахівців, які займаються організацією. Вони зараз з'являються, не можна сказати, що їх немає. Вони зараз поступово заповнюють і цю нішу. Дуже ну, от один із десятка цих спеціалістів, які взагалі існують у нас сьогодні в студії. Ну, я себе все ж таки більше до музикантів відношу. Я говорю зараз про організаційні моменти, хоча мені так само дуже багато життя заставляє займатися тими речами. Я страшно того не люблю і не зовсім вмію, але мушу. Інакше тоді нічого не буде. От коли цю нішу, джазову нішу, заповнять спеціалісти, фахівці, все, що стосується організації концертів, все, що стосується звуку, все, що стосується обладнання, все, що стосується дороги, проживання і так далі, і гонорарів, оплати, і продажі квитків, от тоді цивілізовано ця ніша запрацює, тоді вона наповниться більш якісним контентом, тому що, ну, зрозуміло, що артисти з Європи далеко, вони всі сюди би хотіли їхати, їм всім цікава Україна, це правда, і вони приїжджають, ті, які приїжджають сюди, вони вау, вони здивовані, тому що, по-перше, в нас все дуже дешево. По-друге, в нас шалено смачна їжа і дуже якісні продукти. Ми цього не оцінюємо зараз, не розуміємо. Ще просто сама система до нас не дійшла європейська, і вона ще не з'їла оці всі наші добрі продукти і не навезла сюди того пластмаси, той, яка дуже красиво виглядає. По-третє, в нас шалено красиві жінки. Це всі знають, і ми це, може, менш цінуємо. Вони, коли приїжджають, в них завжди слюнки течуть, коли йдуть по вулиці. По-четверте, просто в нас дуже хороші, так, дуже хороші люди. І справді дуже прекрасна країна, тільки в нас дуже шалено нагла велика корупція, і це нам не дає спокійно жити. А скільки часу, чи скільки людей, чи в якому, як побудувати цю перспективу, коли ми зрозуміємо, що процес зрушився? З одного боку, я розумію, що 20 років тому і зараз різниця колосальна. Якщо там раніше там один джазовий концерт на півріччя, то сьогодні їх кілька в день іноді буває, і то в різних містах. Але коли відбудеться насичення ринку? Роман, коли от ми відчуємо, що вже досить? Вже давно. З початком революції воно відбулося в головах людей відразу. Давно вже воно існує. Зараз дуже тяжкий час. Але згадайте часи до революції, коли Совок тут сидів, коли вся Раша тут сиділа, в Палаці Україна, в інших площадках все саме дороге, саме краще займалося ними і проплачувалося, і купувалося, тому що це було для них за безцін. І люди, це я говорю зараз про маси, які ходять там на естрадну музику і так далі, вони просто їли то, що їм дають, ніхто не думав. По-перше, зараз не трошечки, а змінилося кардинально мислення самих людей. Вони вже не хочуть просто так їсти то, що їм кидає ту кісточку. Вони стали перебирати. По-друге, вся оця махрова попса, яка тут сиділа і все мала в руках, вона зникла, вона вже не має сюди доступу. Богу дякувати. По-третє, зараз є такий вакуум, який заповнюється, можливо, не завжди якісним продуктом, можливо, не завжди правильним, але він постійно міняється. Але в якому можна про себе заявити. І самі люди зараз, ну я згадую, як раніше, хто сюди приїжджав на концерти, зараз все помінялося. Приємно чути, що ситуація змінюється. Людина, один із тих людей, який доклав до цього дуже багато своїх особистих зусиль, Ігор Закус, бас-гітарист, музикант, докладає, композитор, і буде продюсер, докладати. Викладач і буде докладати. Сподіваюся, бажаю міцного здоров'я. Дякую. Гостював у нашій сьогоднішній студії. Не перемикайтеся, ми будемо спілкуватися далі. Нехай щастить.